10 жовтня неподалік Лос-Анджелеса в культовій студії Warner Brothers відбулася подія з інтригуючою назвою «Ми – робот». Вона не випадково викликає асоціації з легендарними оповіданнями Айзека Азімова «Я – робот», адже відображає бачення Ілона Маска, який переконаний, що Тесла – це не просто автовиробник, а компанія зі створення роботів зі штучним інтелектом. Головною зіркою заходу стало довгоочікуване автономне таксі Tesla – Robotaxi, яке сам Маск назвав CyberCab. Вперше цей футуристичний автомобіль представили перед публікою, обіцяючи відкрити нову еру в галузі транспорту та штучного інтелекту. Кілька років тому Ілон Маск озвучив амбітне майбутнє – світ, у якому безпілотні таксі будуть їздити вулицями, починаючи з 2020 року. Однак згодом терміни довелося переглянути. Запуск було перенесено на 2024 рік. А у 2022 році Маск пішов ще далі, заявивши, що роботаксі буде не просто електромобілем, а справжнім проривом в автономних технологіях. Жодних кермів та педалей, лише потужне програмне забезпечення Tesla Full Self Driving. Тому представлений наразі проект майбутнього, безпілотне таксі під назвою CyberCab, дійсно обіцяє стати революцією у транспорті. Як і зазначав Маск, жодних кермів та педалей, лише високі технології та комфорт. Також Маск впевнено заявив, що серійне виробництво розпочнеться вже в 2026 році, а вартість здивує своєю доступністю лише $30 тисяч. При цьому він додав, що буде шокований, якщо це не станеться раніше, можливо, вже наступного року. Незважаючи на скептицизм деяких експертів, які вважають, що Тесла знадобиться ще кілька років на розробку необхідної технології, ніхто не може заперечувати, що Маск знову ставить амбітні цілі та наближає майбутнє швидше, ніж ми очікували. Що робить новий роботаксі особливо захоплюючим, то це його унікальний дизайн і сміливі рішення. Цей футуристичний дводверний автомобіль має всього 2 сидіння і значний багажний відсік, а заднє вікно просто відсутнє. Команда дизайнерів Tesla надихалася знаменитим Cybertruck, тому роботаксі отримав аналогічні передні та задні світлові смуги. Особливо варто відзначити незвичайні двері, які ефектно піднімаються вгору, та величезні ковпаки на колесах у формі дисків. Але справжня інновація полягає в тому, що роботаксі не має традиційного зарядного порту, він використовує бездротову індуктивну зарядку, що робить його ще більш технологічним. Хоча Ілон Маск поки не розкрив усіх деталей про силову установку та запас ходу, він вразив усіх заявою, що собівартість поїздки становитиме лише 20 центів за милю або 1,6 кілометра. Маск також зазначив, що автономні роботаксі можна буде використовувати в 5-10 разів частіше за звичайні машини завдяки їх штучному інтелекту і камерам, які замінюють стандартне обладнання. Його план включає створення парку безпілотних таксі Tesla, які пасажири зможуть викликати через спеціальний додаток. Також власники автомобілів Tesla зможуть заробляти гроші, реєструючи свої автомобілі як роботаксі в цьому додатку. Глава Tesla представив світу також новий більший безпілотний транспортний засіб – RoboVan. Хоча в назві фігурує слово «вен», цей автономний апарат нагадує більше тостер на колесах. Але якщо замислитися, хіба робобус не звучить логічніше? Маск стверджує, що RoboVan зможе перевозити до 20 пасажирів або використовуватись для транспортування вантажів. Його дизайн вражає – скляні вікна з боків і навіть на даху розсувні двері, як у футуристичному кіно. Але запас ходу, ціна, коли він з'явиться на дорогах – ці деталі поки що приховані завісою таємниці. Але вже зрозуміло одне – цей інноваційний транспорт можна буде адаптувати як для особистих потреб, так і для комерційних цілей. На презентації роботаксі Tesla здивувала публіку не лише анонсами автономних таксі, а й шоу за участю гуманоїдних роботів Optimus. Несподівано для всіх, роботи запалювали під хіти 90-х, додавши трохи ностальгії та веселощів до технічної події. Ілон Маск також поділився майбутніми планами на Optimus, заявивши, що в перспективі кожен зможе придбати такого робота лише за $28-30 тисяч. Ці роботи будуть не просто помічниками вдома, а й вчителями, і навіть друзями. Кульмінацією шоу стало те, що після офіційної частини Optimus змішалися з гостями заходу, деякі навіть взяли на себе роль барменів, при цьому стильно завершивши образ ковбойськими капелюхами. Tesla вже пропонує електромобілі з набором автономних функцій та передових систем допомоги водієві. У США її автомобілі оснащені технологією повністю автономне водіння, що дозволяє їм самостійно пересуватися по більшості доріг без контролю водія. Протягом багатьох років технологічні компанії активно розробляють безпілотні таксі, які функціонуватимуть за аналогією з популярними програмами для виклику таксі, такими як Uber. Так, компанії, такі як Waymo та Cruise, що підтримуються Google, вже створили та запустили невеликі парки безпілотних автомобілів, які успішно перевозять пасажирів у різних містах США. Ці інноваційні рішення не лише змінюють підхід до транспорту, а й відкривають нові обрії для міської мобільності. Майбутнє, яке Ілон Маск малює за допомогою автономних транспортних засобів, має дивовижний вигляд. Уявіть собі світ, де парковки поступаються місцем затишним паркам, а люди можуть розслабитися, дивитися фільм або навіть подрімати в комфортабельній маленькій вітальні, поки їх везуть до місця призначення. Маск пропонує використовувати безпілотні автомобілі як таксі, аналогічно Uber, коли власники ними не користуються. Більше того, він бачить можливість створення парків транспортних засобів, які зможуть конкурувати із компаніями щодо спільного використання автомобілів. Маск описує цей процес як «пастуха, який керує стадом автомобілів». Наступного року Tesla Model 3 та Model Y зроблять крок від контрольованого до неконтрольованого автономного водіння, починаючи з Каліфорнії та Техасу. Надалі, залежно від схвалення регулюючих органів, ця технологія може поширитися на інші регіони США і навіть світу. Він впевнено заявляє, що автономні автомобілі будуть набагато безпечнішими, ніж люди-водії, завдяки широким даним, зібраним з мільйонів транспортних засобів. З таким обсягом даних для навчання автопілот буде явно надійнішим, ніж людина. Адже не можна прожити мільйон життів, наголошує Маск. Автопілот не втомиться і не відволікатиметься на повідомлення. Він буде в 10, 20, а то й у 30 разів безпечніший за людину. Створення повністю автономних транспортних засобів – це складне та й витратне завдання. Незважаючи на амбітні цілі Ілона Маска, Тесла не завжди вдається досягти поставлених планів у цій сфері. У той час, як інші компанії, такі як Waymo та Cruise, впевнено завойовують ринок, запускають свої безпілотні таксі на вулиці США та встановлюють нові стандарти. Чи залишиться Tesla у тіні конкурентів, чи зможе знову взяти ініціативу до своїх рук? Час покаже, як компанія готова до цього виклику. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним.